До речі, прекрасна статистика результативності. Врахуйте, що він не форвард. 9-й гол, 29-й поєдинках. Ну, його клуб Челсі, до речі, став клубом найбільше представленим у цьому складі національної команди. Вільян і Рамірес сидять в резерві, ну і Давід Луїс сьогодні в основі. Тут відзначимо хорошу передачу. Оскар забиває, рахунок стає 0-1. Давід Луїс. Треба поставити проличе, і він миттєво це робить. А ось тут Неймар! Ну, на випередження, звичайно ж, тут шансів немає Оксулу, ніяких. Ну, вихід чистий! Неймар! Ні, недостатньо підняв м'яч. М'яч чіпляє Роуена Уільямса. Знову вивалилися. Вивалилися вдвох, перехопив Неймар. Все правильно, до речі, там не було потреби віддавати Паулінію, тому що Неймар швидший, Неймар сам вискочить. І Паулінію йому шлях відкривав, лише перекидав поганенько. Ну, місцевий мається на увазі точно африканець. Неймар! Куларів дивиться, що таке собі щось. Трохи бігають, трохи створюють його підопічні, але бачить, наскільки слабкий суперник. Неймар. Потужний удар. Потужний, але водночас і поруч з ногою. Там дистанція була. Каска у вигляді його куртки. Вболіває за Барселону. І футболіст цієї команди і забиває. Дивимося. Ось Фред. Фред. Єдиний дотик. Швидкість Неймара. Неймовірно, завжди легкий старт. Ось паперова людина, я вважаю. Немов папірець, який підхоплює вітер. Він стартує і летить вперед. Колись син Делара ще в 30-ті роки називали паперова людина. Не знаю, як він грав, тому що ще можна там прочитати якісь враження, побачити це нереально. А ось Неймар є такий паперовий. Ну, а зараз момент! Жуліо Сезар нарешті дочекалися. 62-га хвилина, перший епізод, справжній. Смачний такий момент для збірної Південної Африки. Нарешті, ну, ривок прекрасний. І Жуліо Сезар. Ось з такими виступами буде він основним на чемпіонаті світу. Він сам казав, він сьогодні Рафіньо і Фернандіньо, перш за все, їх перевіряє. Він з ними ніколи не працював, він їх не знає. Він їх перевіряє. На нього тиснуть, що Фернандіньо прекрасно виступає за Сіті, але Фернандіньо водночас погано грав раніше за збірну, коли його викликали. Дилема залишається. А так, начебто, є всі підстави, є підґрунтя, щоб надалі залучати Фернандіньо. Ось такий аргумент на користь. На користь того, щоб Ферна був у складі. Рамірес. 0-4. Жо! Пас на Неймара! І той робить хіт-трик, забиває з близької відстані. Бернард використовує можливість хоча б з'їздити до збірної. Вже немає офсайду, потім скидає і Неймар спокійно забиває. 10-та хвилина. Оскар. 41-ша. Неймар. 46-та Неймар, 79-та Фер.